Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. осін дослідники дізналися дані ще одного військового злочинця РФ цього разу уродженця України Богдана Шароваріна. У телеграму Сінд Бджоли йдеться, що Шароварін є фрейтор псковської десантної дивізії, наводив танк на будинки українців. Крім того, знущався з полонених військових і цивільних. А також здійснював насилля щодо жінок. Окупант народився в Маріуполі, прописаний же у Трубчевську Брянської області. Наразі проживає у Москві, де працює ріалтером. Наразі він не бере участь у бойових діях. Проте за попередніми даними його знову мобілізували під час другої хвилі. Шарварін брав участь у бойових діях в Чорнобилі, Бучі, Ірпені, Зюмі та Попасній. Зауважується, що поблизу Маріуполя, звідки окупант родом, досі живуть його бабуся та дідусь. Проте це не заважає злочинцю вбивати українців та руйнувати свою батьківщину. За участь у геноциді українського народу нагороджений декількома медалями. На початку повномасштабного вторгнення Росіяни захопили ЧЕС та незаконно отримували цивільних і військовослужбовців на. Ядерному об'єкті змі згодом показали кадри окопів росіян у Рудому лісі, найбільш радіоактивно забрудненому місці у світі. За словами фахівців, російських загарбників, які перебували у цій ділянці Чорнобильської зони, ймовірно, великі проблеми зі здоров'ям. Того ж місяця РФ дісталися бучі Київської області, де вчиняли важкі військові злочини. А після відходу з населеного пункту розстрілювали цивільних просто на вулицях. На території міста знайдено одне масове поховання. Зазначимо місяць тому Псковський десантник зізнався, що отримав наказ від командування. Не не брати в полон українських бійців на опублікованому в мережі відео російський військовий взятий у полон ЗСУ, розповів правду про звірство окупантів на фронті. Під час інтерв'ювання десантник зазначив, що був мобілізований. За його даними, всього у псковській дивізії щонайменше чотири роти призовників. Український військовий у нього уточнив, чи наказали псковцям не брати в полон бійців ЗСУ. Той відповів так: розстрілювати на питання, чи розстрілюють навіть тих, хто йде добровільно здаватися. Військову підтвердив, навіть якщо без автоматів і без брони які ведуть. до зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.